Міша, Діана, цей день важливий, ну, для вас, для нас. Хочу вам побажати щастя, здоров'я, щоб лунав сміх вашій і ваших діточок, щоб ви плакали тільки від щастя, і сльози щастя і радості у вас були. Будьте здорові, всього вам самого найкращого, що, ну, що я можу побажати для тих людей, яких я люблю, поважаю. Дуже вам дякую, що ви в мене є. Щастя вам, мої діти. Міша, тестя, шануй! Я дуже хотіла мати сина, але Бог дав мені дві донечки. Але сьогодні такий день, я така щаслива, що в мене і син є. Я навіть твоє щаслива. Я хочу вам побажати, саме главне, здоров'ячку. Коли є здоров'я, є все. Щастя, удачі, щоб ви любили одне одного, поважали. Це саме головне. І в радості, і в горі, щоб ви постійно були разом. Не було такого, та ти винуватий, та ти винувата. А щоб ви все разом рішали, щоб нікого не було винувати. Горка, сама п'ю і вас всіх запрошую. Попросили гірко, а ми щось не спробували то підтримати батьків перших, батьків молодої. Разом! Гірко! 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 Перший пробний зарахований. Ми традиційно для того, щоб ті побажання збулися, наповнюємо по чарчині і до наших нових гостей.